Гуманітарну допомогу передала Литва до військового госпіталю Маріуполя. Йдеться про автомобіль екстреної реанімації та інше медичне обладнання. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. А представники литовсько-українського об'єднання розповіли, що допомогу направила мерія Акмянського району Литовської республіки за сприяння Міністерства закордонних справ країни. Скорая помощь, реанимомобиль полностью укомплектованный, Volkswagen, возрастом 10 лет, но машина находится в идеальном состоянии, она была нами доставлена полностью, прошла документальное оформление и доставлена в город Мариуполь. Также вместе с этой машиной был доставлен груз гуманитарный. Это кровати функциональные в количестве 15 штук, это медицинские анализаторы в количестве 7 штук и также другое медицинское оборудование.